З львів'янином Тарасом Позняковим, водієм сервісу «Баблакар», якого вбили дорогою до Києва майже 6 років тому, попрощалися у Києві. Нагадаю, Тарас взяв у Львові двох пасажирів, які зареєструвалися через додаток на поїздку, але до столиці він не доїхав, зник. Автомобіль, на якому пересувався, правоохоронці знайшли у гаражі під Києвом. Вбивці знайшли, а от тіло хлопця шукали до серпня минулого року. Його виявили на узбіччі Житомирської траси, і до цього часу тривали експертизи. Служба безпеки розглядає версію замовного вбивства. Чи згодні з цим рідні Тараса, Ганна Рибалка розповість. На прощанні з львів'янином Тарасом Позняковим у Михайлівському соборі батько, мати, родичі та друзі родини. А ще волонтери, які не були знайомі з Тарасом, але в перші місяці після зникнення шукали його цілодобово. Пошуки затягнулися майже на 6 років. Бо впродовж тих частинок всі молилися за нього, і м'ясно, мабуть, не 1000 молитв. 4 квітня 2016-го 25-річний Тарас Позняков у Львові сів в авто і виїхав до Києва. За допомогою сервісу «Блаблакар» дорогою підібрав двох незнайомих чоловіків. Але до столиці Тарас так і не доїхав. Згодом знайшли лише його машину в Києво-Святошинському районі. За кілька місяців поліція затримала одного з підозрюваних – Дмитра Голуба, колишнього бійця правого сектора. Слідство з'ясувало, Познякова застрелив другий попутник – громадянин Росії Луан Кінгісеп. Він разом із Голубом закопав тіло біля траси Житомир-Київ. 4 роки тому Дмитра Голуба засудили до довічного. Співучасника злочину, росіянина Луана Кінгісепа, оголосили в міжнародний розшук. Згодом його знайшли мертвим у київській квартирі неподалік Голосіївського райвідділку поліції. Кінгісеп підірвався на гранаті. Півтора місяця тому, майже через 6 років після зникнення Тараса Познякова, Служба безпеки повідомила, знайшла тіло. Його виявили неподалік Києва на узбіччі Житомирської траси. Застосовували георадари та важку техніку. Тепер батько Тараса дякує волонтерам, родичам, знайомим та пресі за розголос, підтримку і пошуки сина. Ми знайшли Тараса. Ми знайшли. Да. Хотілося, щоб він сам прийшов. Але так сталося. Ач Господу Богу так угодно було. Ми знайшли Тараса. Без вас би того не без було. Без резонансних цих подій. Ні. Без освітлення цього всього. Без висвітлення, так. Да, ми б нічого не знайшли. Молодий хлопець такий, цілеспрямований, віруючий, дуже багато друзів в нього було. Близький друг родини Познякових дорікає правоохоронцям, що так довго шукали тіло. Адже його виявили неподалік місця, де в перші тижні після зникнення вели пошуки й волонтери. Вважає, вбивство львів'янина могли замовити. Мені відомо, то, що ці люди, які з ним підсіли на цей блаблакар, будемо так, до нього, вони спеціально приїхали з Донецька у Львів, щоб сісти. Значить, були якісь мотивовані люди, які, скоріше всього, були зацікавлені в тому, щоб якось йому нашкодити. У грудні в СБУ заявили, отримали і перевіряють дані щодо можливого замовного вбивства. «П'ятий канал» звернувся до Служби безпеки з офіційним запитом, щоб з'ясувати, яка основна версія нині. Батьки Тараса переконані, їхнього сина замовили. Ми будемо шукати правду. Господь Бог нам допоможе. Виконавці понесли своє наказання. Вони самі того не робили. Є замовники, і хай правоохоронні органи шукають. Ми не опустимо руки, ми будемо шукати далі, і ми знайдемо правду. Поховають Тараса Познякова 21 січня у Дніпрі, звідкиля родом його батьки. Ганна Рибалка, Іван Лєміхов, «П'ятий канал».